За останні кілька днів снігопади засипали майже всю країну. Слов'янську снігу ще немає, але синоптики обіцяють погіршення погодних умов вже найближчими днями. У Слов'янському комунальному підприємстві водознеження, яке опікується станом доріг у місті, запевняють, до зустрічі зими готові на 100%. У нас 14 одиниць техніки, які задіюються на очистку снігу, підсипку піскосоляної смісі, а також 3 поливомийних машини, які будуть поливати дороги розсолом при необхідності. Пескосоляной смеси в данный момент у нас на сегодняшний день в пределах 480-500 тонн готово. Пескосоляной помешано соль и песок. Такої кількості суміші повинна вистачити на всю зиму. Техніки теж цілком достатньо, запевняє пан Фарзалієв. Упродовж зими підприємство працюватиме у цілодобовому режимі. Дежурство йде по 4 чоловіка. 2 тракториста, 1 водитель і відповідальний. Ответственно. Если необходимость есть, мы вызываем всех. То есть должна все техника, которую необходимо выпустить, мы выпускаем. Вона круглосутки працює. До будь-яких ситуацій готові і в РЕМі. За словами керівника Віталія Колеснікова, на випадок аварії є 10 бригад, які забезпечені і паливом, і матеріалами.